Добрий день, Спра... слава Україні! І смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті Колесо Історії. І сьогодні ми поговоримо, чим. Класна історія, тим, що вона завжди актуальна. І сьогодні ми поговоримо на про те, звідкиля в Україні взялись московські попи. Всі, очевидно, що стежать за подіями, зокрема в Лаврі. Так, от, як ви думаєте, звідкиля в нашій київській святині побудовані ще в часи давньої Русі, коли е, не було не те, що московського патріархату. А не було навіть самої Москви. От звідкиля там нині взялись московські попи, і чому вони вважають нашу святиню, побудовану задовго до них своєю? Для цього власне нам е, і потрібна історія. Давайте я повернемось ну, на так, на 1035 років, якщо я не помиляюсь. Е, Вдавнину, 1988 рік. Всі знають про хрещення Русі. Зробила це оця прекрасна людина, наш князь Володимир Великий. Існує його безліч зображень, але я... багато зображень, де він. Ага, це трошки не те, що я хотів. От. Ну, добре, взяли це зображення. Ну от тут він такий. Благообразний хреститель. Насправді є його багато зображень, де він в одній руці тримає меч, а в іншій хрест. І ці зображення подобаються в тому числі на іконах, і тому, що він святий, і ці зображення мені подобаються набагато більше, тому що вони більше відповідають е, дійсності. Так, да, він був хрестителем, але він і був і воїном, і він був неймовірним е, політиком. Не буду заглиблюватися в те, як була хрещена Русь, але яка церква тоді прийшла в Київ і на українські землі? От як називалась тоді ця церква? До речі, вона нині відновлена, точніше, не відновлена, а продовжує своє існування, продовжує свою традицію за тисячі років. Ця церква називалась Київською митрополією Константинопольського патріархата. Це нинішня православна церква України, яка і є Київською митрополією Константинопольського Патріархата. Як і тоді? В 988 році під час хрещення Русі князем Володимиром, коли православ'я прийшло на наші землі. А де був тоді московський патріархат? А не було тоді, да, ось це зображення князя Володимира, яке мені подобається більше. Отут він на іконі, але з мечем. От мені здається, що в цьому є дуже великий символізм. Він був воїном і класним політиком. Так от, московського патріархату тоді взагалі не було і не було самої Москви. А у нас вже була Київська митрополія Константинопольського патріархату. Запам'ятайте, це, це дуже важливо. Першими єпископами були безумовно візантійці, греки, ромеї, але незабаром вже. Митрополіт Іларіон він був цілком собі українцем, і далі митрополіти були вже в основному нашими. Будувалися, розбудовувалися храми та ж свята сама Софія. І давайте я вам покажу карту. Це, щоправда, карта зразка 1683 року. Це дуже тяжкі для нас часи, це коли у нас вкрали. Нашу митрополію. От ми бачимо на цій карті вже і Московський патріархат. Це от якраз тоді, коли вони обманом, шантажем, підкупом загарбали собі Київ і наші храми. Але давайте подивимось на, на ті території, які зашляховані або зеленим, або зеленим в штрих, або зеленим в крапинку. Це і є. Київська митрополія Константинопольського патріархату на той час, коли вже виник Московський патріархат. Як він виник, теж шляхом шантажа, погроз і підкупу я вам про це розкажу. Але зверніть увагу на величезні території, які займає Київська митрополія Московського патріархату. Від Львова до Києва і Полтави це по лінії Схід-Захід. І від вільно, нинішнього Вільнюса, Мінськ, Вітепськ, Полоцьк, аж власне до кримських степів це по лінії південь. Величезні території, і все це історичні території Київської митрополії Константинопольського патріархату. Ще на той час, а на той на час хрещення Росії вони взагалі були ще більшими, тому що ніякого московського патріархату на той час не було. Але що відбулося? До речі, знову якщо глянути на карту, підкреслю вашу увагу: в Криму на той час існувала готська кавська митрополія того ж самого Константинопольського патріархату. Про до речі, про готів в Криму я розкажу окремо. Але знову ж таки жодної русні москальні на той час і там і приблизно не було. Це якщо говорити про радну гавань і всі оці ці інші вигадки. Але що відбулося? Існували, до речі, треба сказати, що всі сучасники, в тому числі іноземні посланці, дуже їхні відгуки дуже щедрі на слова про те, наскільки багатою була Київська земля, про ці величезні. Неймовірні наші в тому числі храми, в тому числі ту Золотого Верху Святу Софію. А про Москву в усі часи, усі іноземці відгукувалися як про щось. Про те, що вічно в багнюці вони вічно убогі, одягнені в бознаякі лахи, оця багнюка, лейніще і тому подібне. Це так, для порівняння. Так от, що відбулось? По-перше, незабаром, ну незабаром за якихось лише там 200 років, відбулось падіння Візантійської імперії, в першу чергу що пов'язано 1204 рік з четвертим хрестовим походом, коли хрестоносці. Йшли звільняти Єрусалим, але якимось дивом, про це можна окремо розповідати, взяли і розграбували православний християнський Константинополь. Занепала Візантія. От, ще більше, в зв'язку з цим почала занепадати і Давня Русь, тому що економічні зв'язки були порушені. Оцей знам... знаменитий шлях із варяг греки, на якому будувалася економіка Давньої Русі. Потім ще до цього додали монголи. А потім вже остаточно 1453 рік Султан Мехмед Завойовник. Остаточно захоплює Константинополь. Він стає Стамбулом, хоча там і досі, і на час захоплення турецького, і під час всієї існування і турецької імперії, і нинішньої Туреччини продовжує існувати Константинопольський патріархат. Про його зв'язки я теж сьогодні буду розповідати. Так, от ну і 1240 рік знаменитий прихід Батия або Бату. Який просто таки нищить Київ. Незабаром Київ, безумовно, відродиться, але тут відбувся певний, я б навіть сказав, це церковно-юридичний казус. Тому що київські митрополити, котрих висвячував Константинопольський патріарх на митрополичий престол, перебрались у східно-північні землі і митрополичий. Престол один час був у Володимирі на Клязьмі, на Клязьмі, а потім перебрався остаточно в Москву. В цей же час в Києві, Київ незабаром відновлюється вже у складі Великого князівства Литовського, і там теж є митрополити, але ті московські починають існувати окремо вже на Москві. А тут зокрема з митрополичий престол відновлював той же наш в Києві. Відновлював той же наш знаменитий Данило Галицький, тому що він був, хоча він сидів там на заході України. Але Галицько-Волинське князівство, але офіційно він був великим київським князем, і в Києві він, до речі, був і відновлював у тому числі митрополичний престол Константинопольського патріархату, і таким чином. Київськими митрополитами почали називати себе ті московські, котрі колись відкололись від Київського митрополитчого престолу, і київськими митрополитами були, ну, власне, київські митрополити, яких висвячував Константинопольський патріархат. А, а московське, московська гілка православ'я, вона. Оскільки вони е, постійно воювали з тим же великим князівством Литовським, і тут е, саме Москва була агресором знамениті Ливонські війни, які тривали кілька століть, і в жодній е, з яких Москва не перемогла, їм постійно валяли, але це е, е, інша справа. А е, сьогодні ми говоримо про те, що на Москві після їхнього фактичного відриву від Константинопольського патріархату. Почала виникати своя е, лінія е, такого трошки дивного православ'я. І від константинопольських православних канонічних традицій вони почали відриватись. І, зокрема, саме тоді, е, ну, за деякий час, виникла оця їхня е, Сьогодні це називається старовірство, е, старообрядство ну це коли хрестились двома пальцями. В Україні і, взагалі, і в тому ж Константинополі завжди хрестились трьома. А от на Москві почали, оскільки вони от були відірвані від православного християнського світу, ну так завжди буває, що починається додаватись якісь оці свої різні штучки. І після зруйнування Константинополя турками, хоча Констант... Константинопольський. Патріарх і патріархат продовжили свою роботу знаменитий Мис Фанар, де знаходиться резиденція Константинопольського патріарха. Фанарик звідсиля. Так, от понад півтора століття православ'я або оця версія московського православ'я. Не була окормлена канонічним покровительством Константинопольського патріархату. І тому у них почали виникати оці різні дивні речі. На це звернув увагу, хто б видумав, Борис Годунов. Дуже активний. Жорст... У мене є фотка Бориса Годунова. Дуже активний, жорстокий, хитрий. Правитель, який спочатку він не був Рюриковичем, але він був таким собі премєр міністром при останньому Рюриковичу Федері Іоановичу, синові Івана Грозного, а потім власне його самого обрали царем. Так, от що відбулося, це важливо 1586 рік. Тоді Константинополь уже як півтора століття був захоплений турками, і на Патріаршому престолі був Єремія II. Знову ж таки, я вам його зараз покажу. Ось він, Єремий, Єремія II. Ми навіть бачимо, що він на цій картинці в образі такого мандрівника, і він дійсно багато мандрував, в тому числі він двічі був в Україні. Як у Києві, так і на заході України. От, він е, активно спілкувався з нашими. От, е, що таке Константинопольський патріархат і Константинопольський патріарх в ті часи? Да, э, треба віддати належне э, туркам. Вони дали можливість э, розвиватись і вести свою діяльність в православній резиденції э, в столиці турецької э, Отоманської э, імперії. От, але все одно зрозуміло, що це було не те, що при Візантії, тому що і не ті статки. І власне навколо мусульманський світ теж якось православні отці, очевидно, що відчували себе не дуже комфортно, і от щоб обростати і політичними зв'язками, і налагодити налагодити якісь фінансові потоки, тому що святим отцям теж да, треба щось їсти, і треба, от ті ж. Екіпіровку для мандрів теж на щось купляти коротше, і Єремія Другий ну і не лише він усі це робили, але для Єремія II це обернулося великою трагедією, коли він зробив помилку і опинився на Москві. Так от Єремія II багато мандрував, в тому числі збираючи кошти на храми, в тому числі проводячи певну церковну політику, і от занесло його до Москви. Часів останнього Рюриковича Федора Іоановича і його активного прем'єр-міністра Бориса Годунова. Ну навіщо туди поїхав Єремія II? Збирати кошти на, на храм, як завжди. І кошти йому треба сказати дали. Щось там 200, мені здається, золотих червонців – неважливо. Ну і Єремія ІІ такий: ну, все окей, дякую. Гарно вас погостював, все таке. Я поїхав. І Борис Годунов такий: стоять, а куди ти поїхав? А як же патріархат? І Єремія ІІ такий, вибачте, який патріархат? А Борис Годунов, ну, наш московський патріархат. Ну, зрозуміло, що очевидно, що Єремія II зробив атакезні очі, тому що… Про який московський патріархат взагалі могла бути мова. Це було б е, всупереч цим е, традиціям, але що зробив Борис Гдунов і чому на прикладі того ж нещасного Єремії II нікому не раджу покладатись на гостинність москалів, тому що його тут же ув'язнили. На півроку, мінімум на на, на півроку, його морили голодом. Борис Годунов регулярно погрожував погрожував його втопити. Чомусь саме втопити, не знаю чому. От йому заборона заборонили спілкуватись з московськими священниками, з московськими попами. Всі переговори, весь тиск і шантаж. Здійснювалось на нього або безпосередньо Борисом Годуновим, або його посланцями, представниками царського двору. Півроку Єремію II шантажували, погрожували смертю, морили голодом лише з метою для того, щоб він легітимізував або дав свій патріарший дозвіл на створення московського патріархату. І, врешті-решт, Єремія Другий зламався. Таким чином, виник московський патріархат, а Єремію Другого відпустили з Москви, давши о ті самі 200 чи скільки, мені здається, 200 червонців. Неважливо. Тобто, шляхом хабара, шляхом тортур, шляхом погроз і шантажу. Виник московський патріархат. По-християнському, чи не так, да? От. І до речі, те, що Єремія от таким чином, хоч так, да, він міг піти на духовний подвиг. Він міг не дозволити, він міг дозволи не піти на подвиг. Угоду з москалями, ті безумовно його або стратили, або заморили. От його б, мабуть, що канонізували. Ну але, от Єремія II виявився не такою людиною. Угоду з московитами він підписав. Таким чином московський патріархат було створено. І, до речі, це в тому числі. Призвело до виникнення Берестейської унії. Незабаром це за шість років, 1595. Тому що частина українського православ'я, подивившись на те, що і без того ворожому московському царству була надана ще така Релігійна ідеологія їхня московицька, а вже вони за своїми обрядами дуже сильно відрізнялись від наших українських обрядів, окормлених Константинопольським канонічним патріархатом. Так от, частина наших українських святівців. На противагу посиленню таким чином Московського царства пішли е на ту саму знамениту Берестейську унію, коли виникли наші знамениті греко-католики. Особисто знаю багатьох греко-католиків, в тому числі військових капеланів. Е отцю Василю Коледію, зокрема, Велике Вітання, е от, е от таким чином. Е навіть оце вплинуло на релігійні процеси в самій Україні. Але я вже сказав, що у той час понад півтора, півтори сотні років, коли московити були відірвані від канонічного православ'я, у них виникли якісь свої обряди, зокрема, от, хреститись двома пальцями, і це таке інше. І з цим пов'язані церковні реформи знаменитого патріарха Нікона. Ну, от той самий розкол. Патріарх Нікон, ну, московський патріарх, він був дуже активним. І от я знайшов картинку, яка я намагаюсь знаходити картинки, які б не лише просто ілюстрували, а ще й показували певні історичні процеси. Так от, зараз да, зараз ми бачимо картинку, де патріарх Нікон сидить поруч із царем Олексієм Михайловичем. Це той самий знаменитий цар Тішайший. Переяславська рада і усе от таке. Як бачимо, вони сидять поруч. Деякий час патріарх Нікон навіть перебирав на себе царські повноваження, що царю, безумовно, дуже не подобалось. І от саме патріарх Нікон був ініціатором створення отих самих церковних реформ, які призвели до. Розколу, виникнення цього старого брячества і так далі. На що були направлені ці реформи? Він побачив, наскільки московське православ'я відірвалось від канонічного Константинопольського. І він своїми реформами. Намагався повернути московське православ'я до релігійних обрядів, ну канонічних константинопольських. І як бачимо, значна частина московитів, які вже звикли до свого якогось православ'я, пішли в розкол. Ну там існують легенди, що вони спалювали себе живцем. Ні. Ну, як це християни? Тим більше, от такі затяті християни, самогубство християнської релігії категорично заборонено, душа не попаде в рай, і приречена на вічні муки. Так, от, щоб християни, тим більше, які вірять настільки, що йдуть в розкол, кудись там тікають, щоб вони спалювали себе і таким самим чином прилікали свою душу, та ні, їх спалювали царські війська. Усього лише. А чому потрібні були ці реформи? Тому що якраз тоді московити вже орієнтувались у своїй експансії на західні землі, в тому числі і на країни Балтики, ті ж знову таки Ливонські війни, і в тому числі на землі України. А тут було інше, зовсім інше православ'я, тому що ми не відривались від Константинопольського патріархату. І взагалі московські патріархи, дивіться, зараз буде одна важлива річ. Церква це про душу, це про віру, святі отці в першу чергу мають опікуватись нашими душами. І да, вони, безумовно, мають вплив на якісь світські моменти життя і контактують із світською владою, але вони самі. Не мають ставати світською владою, і більш-менш в канонічному православ'ї це витримується. Але зовсім інша справа це московські попи і от той самий московський патріархат. Дивіться, як він виник. Він виник завдяки царському прем'єр-міністру Борису Годунову, який невдовзі сам стане царем. Це Борис Годунов морив голодом Єремію II, щоб той визнав московський патріархат. Це по перше. Далі, московські патріархи протягом всієї історії дуже активно впливають на політичне життя і є невідділеними від російського самодержавства. Знаменитий патріарх Філарет. За свого світського життя активний політик. Який проти Філарет Романов, усього лише його прізвище, який протистояв і був в опозиції до Бориса Годунова. Клан Романових Борис Годунов майже знищив, але допустив величезну помилку. Він заточив Філарета в монастирі, зробив його монахом, ченцем. Але що зробив Філарет? В оточенні клана Романових, Романових був такий собі Григорій Отреп'єв. Оце майбутній лже і легітимний цар Москви Дмитро Іоанович. Коронований під дзвон колокалів, московити падали перед ним на коліна, і от все. все, все оце. Так само філарет Романов, будучи заточеним у монастирі, запустив Григорія Трєпєва в Річ Посполиту, той набув там підтримки. Про це ми окремо робимо, зробили величезний серіал і продовжуємо його про смутне время на Москві, який як, як почалося то тоді 400 з хвостиком років тому, так триває і донині, і ми з вами ще побачимо чим все скінчиться, тому що на наших з вами очах е Московія розпадеться. Так от, Росія, точніше, розпадеться. Е так от, е те, що називається Росією. Так от е саме Філарет Романов е був засновником, ініціатором цієї ідеї, і, не заб... і це до чого призвело? До того, що першим царем московським е Романовим з династії Романових став син Філарета Мішенька Романов. Сам Філарет був висвячений на патріарха, ще тим же Лжедмітрієм на хвилиночку, лжедмітрієм. Усіх, скільки їх не було, московити повбивали підступно. От а Філарет Романом таким чином пройшов до влади, тому що мішенька Романов, перший з Романових, йому було взагалі то чхати на цю царську владу. Він цікавився іншими речами, там нічними клубами, тьолками і все таке. А от фактичним правителем Московії. Да, був Філарет Романов, їхній патріарх, батько першого Романова, чиї руки не те, що по лікті. Вони він весь в крові, скільки там смертей було, і, до речі, великий майстер інтриг і політичних отруєнь. От вам, будь ласка, московські патріархи невід'ємно пов'язані із світською царською владою на Москві. Таким же був патріарх Нікон, про якого я вам щойно розповідав, який призвів до того самого розколу, але з метою повернути відірване від канонічних. Обрядів московське православ'я, тому тому що у них вже були політичні плани, в тому числі на Україну, де і хрестились інакше, і вірили інакше, тому що Київська митрополія вона продовжувала існувати, але існу... От зараз. Ми підходимо до важливого історичного моменту, коли її існування воно не те, що було припинене. Скажімо так, московити анексували Київську митрополію. Як це було? Це якраз було 1686 рік. Давайте ще раз глянемо карту. Це ж зараз ми будемо говорити про події, які були якраз на цих територіях, коли вже Виник Московський патріархат, як він виник, я вам щойно розповів, але продовжувала існувати Київська митрополія Константинопольського патріархату. Що, безумовно, дуже не подобалось Москві, яка в той час вже почала проникнення на українські землі, Переяславська рада. Березневі статті знову ж таки ми із з паном Станіславом Ковтоном, пану Станіславу мої вітання, це розбирали. Він е юрист, і е зверніть увагу про ніяке не те, що е об'єднання а тим більше воз'єднання там не йдеться, тому що там немає жодного слова про е територію України. Там не згадується е жодне місто, там йдеться про військовий союз. Там е згадується військо Запорізьке все. Ну, до речі, кадацька фортеця згадується, але лише про те, скільки їй потрібно гармат. Про жодні території, які начебто входять українські до московського царства, жодного слова там немає, про яке об'єднання там тим більше воз'єднання взагалі можна говорити. Тим не менш, прикриваючись оціми домовленнями, які Богдан Хмельницький, до речі, перед смертю скасував, і потім ще наші гетьмани теж неодноразово їх скасовували. Але московити вже знаєте, як той хижак. Одним когтиком він зачепився, а потім е, починає впиватись уже всіма своїми пазурями і кривавими кликами. так вони е, іклами, і от так почали вони проникнення на наші території, і в тому числі не лише військова е, агресія, не лише адміністративна окупація, але ще й починається церковна окупація, починається анексія київського. Київської митрополії. Як це було? Це якраз були перші роки правління неадекватного московського царя неймовірного упиря і покидька Петра І. Нагадаю, Константинопольський патріархат під турками. З турками начебто намічається війна. Але що роблять московити? Вони засилають посланців до турецького султана і говорять: слухай. А давай ми не будемо з тобою воювати, а ти трошки натиснеш на Константинопольського патріарха. На той час з Константинопольським патріархом був Діонісій IV. От ну, він же ж сидить у тебе в Стамбулі. Ну, очевидно, що ти маєш якісь методи тиску на нього. Це по-перше. А для чого ти на нього, шановний султане, натисне? А для того, щоб він віддав київську митрополію московицькому патріархату, усього лише. От, звісно, що султану ну він зробив велику по помилку, як завжди, роблять помилки ті, хто йдуть на домовленості з москалями, він пішов на цю угоду. А це по перше. По друге, москалі до самого Діонісія IV засилають своїх посланців з тією ж вимогою віддати київському митрополію під московський патріархат. І за це вони йому щось 120 червонців, чи ті ж самі 200 червонців, я чесно кажучи, не. А, 120 соболиних шкірок, і мені здається, да, знову ж таки, та сама сума 200 червонців. От там з Єремією, другою, мені здається, 200 червонців було. Ну і от за 100 років після нього, з Діонісієм IV теж за 200 червонців його купили. Але от прийнято вважати, що з 1000... 686 року київська митрополія перейшла до московського патріархату ні що було в цих домовленостях? Ці домовленості, екземпляр зберігся грецькою мовою. Я, на жаль, фоток не знайшов у відкритому доступі, але екземпляр цих домовленостей зберігся, історики його вивчають. І от що вони е, вивчили? Зокрема, знаменитий історик, в тому числі історик релігії Лур'є, про те, що про жодну передачу. Київської митрополії, московському патріарху не йдеться. А йдеться, знаєте про що? Про те, що московські патріархи мають право рукопокладати київських митрополитів. Метрополі... Метрополит... Так званий обряд грецької це хіротонія. Ну, хіро – рука, тон, томувати, покладати, накладати. Тобто рукопокладання. Для чого це? Тому що. Кий Константинополь від Києва далеко треба плисти ще й через море, через дике поле, з турками дуже складні стосунки. А московський патріарх, начебто, ну він ближче поруч, тому йому, ну, з як задовіреності у, нотау, у нотаріуса, з дозволу, з дозволу Константинопольського патріарху в, в дуже е, ретельно виписаних випадках. Московський патріарх може рукопокладати Київського митрополита. Усього лише. Тобто, провести обряд інаугурації Київського митрополита. Не більше, знову ж таки, як і в Березневих стат статтях е Переясновська рада. Там не йдеться про території, там не йдеться, що от, е київський, е е Київська митрополія е повністю проходить під е московський патріархат. Ні. Там йдеться про те, що Московський патріарх в певних випадках може рукопокладати е, Київського митрополита за узгодженням, точніше, з дозволу, е, Константинопольського патріархату. От усього лише е, більше того. Е, знаєте, от за ці е, 150 років. Е, в тому, а за ці 150 років, коли московська лінія православ'я була відірвана від Константинопольського патріархату, от там виникли ті самі дивні речі, так кому молились у московських церквах? От у київських церквах першим поминали Константинопольського патріарха, а знаєте, кого першим поминали у московських церквах? От здогадайтесь. В, в яку країну, в яку імперію в цей час входила Москва? В імперію чингізідів. І в московських церквах першим поминали царя. А царем на той час на Москві. На Москві, в Рязані, де там ще цей Суздаль, яка-небудь, і так далі. От у всіх цих князівствах першими поминали. І називали царем монгольського хана, хана Узбека, хана Батия, хана Ахмата, ну хто там ще хана Тохтамиша, хто там ще у них був. Це вам про особливу лінію і про особливості московського православ'я. Так от, в тому числі, лише після 1686 року. Після так званого міфу про те, що Київська митрополія була передана Московському Патріархату, що зовсім не так, що які саме там умови були виписані, я вам розповів. Але лише після того в церковних молитвах знову почали поминати на Москві Константинопольського патріарха. Але незабаром вони і це припинять. І чому я вам теж зараз розкажу? Але е, справа в тому, що це тим не менш, це був дуже серйозний крок анексії. Е, це давало формальні підстави московитам називати себе покровителями Київської митрополії, і це дуже не сподобалось іншим православним патріархам і святим отцям. Тому цього самого Діонісія IV, котрий взяв сто 120 соболиних шкірок і 200 червонців. Його не просто незабаром на Вселенському соборі, не на Вселенському соборі, на простому соборі відлучили від своєї посади. Його ще і анафемствували. Тобто за оцей акт Симонії, так званої, тобто хабарництва, його відлучили від церкви. Найстрашніше покарання для людини церковної, для людини віруючої. От за те, що він нехай і формально, нехай лише і от по таких от пунктах злив київському митрополію під московитів. Але це вже їм дало формальний привід анексувати Київську митрополію. І там вони, я чому згадав Селенський собор? Зеленський на четвертому Вселенському соборі 17 пунктом був прописана одна річ, на яку і нині посилаються московські попи. Легітимізуючи, начебто, свою окупацію Київської митрополії, там йдеться про те, що якщо протягом 30 років ніхто не заявив свої претензії щодо факту анексії. То це е, такий е, хід речей залишається на віки назавжди. завжди. І мовляв, раз вони одного разу захопили Київську митрополію, а ніхто не протестував. Ну так все, тепер це наше. Але справа в тому, що в пункті 17 сімнадцятого е, того вселенського протоколу йдеться не про митрополію. Там йдеться, що якщо між двома єпархіями а кордонів адміністративних чітко означених як зараз тоді не було. Так от, якщо між двома єпархіями є якесь село, і обидві єпархії на нього претендують, ну то якщо одна єпархія заявила, що це село їхнє. І відповідно миряни сплачують податки святим отцям, роблять пожертви, будують храми і все це. І якщо сусідня єпархія протягом 30 років цього не оскаржує, ну то нехай так і залишається. Ну а якщо вже оскаржується, то там є окремі знову ж таки процедури, церковні суди, домовленості, хто... Ну святі отці завжди вміли домовлятися, як ми бачимо. На жаль, так. От про такі випадки йдеться. Звісно, що не про цілу митрополію. Тобто, це е, така юридична процедура не працює стосовно цілої велетенської митрополії. Можливо, треба буде подивитися, але мені здається, що географічно Київська митрополія була взагалі найбільшою з усіх е, православних на той час. А, ну, ще московити були, але ну, тр треба вивчити це питання. Неважливо. Але митрополія Белетенська – це не якесь сільце, за які дві єпархії конкурують. Це митро. Ну, ну, називати цей крок, цей це застосування цієї юридичної норми до цілої митрополії це взагалі юридично безграмотно і. Це зовсім не те. От. Але ну, коли московити е, зважали на якісь юридичні норми? От вам, будь ласка, Будапе. О, прекрасна аналогія. Е, договір, е, який щодо е, Київської митрополії, який підписав Діонісій IV з московитами зразка 1686 року, це той самий Будапештський меморандум. В історії все повторюється. Тим більше, що дійсно, а гарантій до виконання цього договору Діонісій IV не мав. Ну, якщо Москалі почали порушувати умови договору, вони почали його порушувати. Ну що, Діонісій веди війська, так нема у нього військ, він сам там якось вимушений виживати під турецьким султаном. Отакоє. От Тому от, вважається, що Діонісій IV і злив. Київську митрополію, за що був анафомствований і відлучений від церкви, але факт то вже відбувся механізм запущений. І хоча, ще раз говорю, що там передбалачались лише то, що московський патріарх. Під покровительством Константинопольського в окремих випадках може рука покладати київського митрополита, тому що він просто географічно ближче. А Константинопольському патріарху треба добиратись. Туреччина море, дике поле кругом якісь бігають, всі один одного ріжуть. Це врешті-решт просто небезпечно. От але, тим не менш, московити цим шансом скористались, тому. Який висновок ми робимо з цієї історії, московитам не можна давати жодних шансів. Завжди викриттяться і завжди, хоч одним кіхтиком, але зачепляться, щоб потім запустити туди всі інші свої пазурі. Що відбувається далі з московицькою церквою? А вона перестає існувати. Московського патріархата з часів Петра І. Аж до приходу більшовиків у 1917 року не існує. Чому? А тому, що московська регілія невід'ємно пов'язана із царською владою. Завжди так було. І сьогодні теж так є. І що робить Петро І? Він взагалі скасує патріархат і, патріарха, і московський патріархат. Він призначає синод з оберпрокурором. Ну, зрозуміло, що, по факту, всіма церковними справами рулить сам цар через свого оберпрокурора. От на, на душі вірян йому, безумовно, начхати, як і на їхнє життя. Та й, власне, московським попам теж начхати на душі своїх вірян, що е, під, е, підтверджує нам історія, от починаючи з е, часів оцих всіх речей. Е, тому що, ну, Канонічна, канонічний патріархат, нехай навіть московський, часів Петра І на Москві припиняє існувати. Так, да, вони там щось моляться у храмах, хрестяться, але без патріарха і без патріаршества. І вони називають себе канонічним. От, зверніть увагу, вони виникли шляхом шантажу погроз е Константинопольського патріарху Єремії II, морили його голодом. Потім вони анексували відмо... е Київську митрополію. Е потім вони взагалі скасували свій патріархат, тому що Петя І возомнив себе богом, очевидно, що цілком можливо. З кукушкою у нього був е повний відвал. І на Москві за усіх царів після Петра І патріарху, патріарха і патріархата не існує аж до більшовиків, які, як відомо, відділили церкву від, від держави. І таким чином, в 1917-му виник патріарх Тіхон. Який, до речі, був не дуже про більшовицьким, про нього там багато. Ну, це про його долю ми окремо розповідати не будемо. Але патріархом він був недовго, тому що більшовики, беручи, очевидно, що приклад з неадекватного царя Петі І теж припиняють патріаршество. От коли помер Тихон, йому, очевидно, що дуже сильно допомогли. Зараз дуже важливий момент нового не, патріарха не обирають. Але при Тихоні свого часу крутився такий собі Сергій. Він був чи єпископом, здається, московським. Щось. Вибачте, я інколи плутаюся в цих посадових релігійних обов'язках і на, на назвах посад. Ну, вибачте, вже, будь ласка. От. Але намісником патріарха, не патріархом, а його намісником стає оцей самий Сергій. І що він пише у 1927 році. Усього лише у газеті Правда. Оце цитата цього самого Сергія. <кь> Я читаю мовою оригіналу, тому що, вибачте, мені просто не хочеться плюндрувати українську мову. П -п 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 Маскальські наративи читати українською мовою. От, а що несе, здавалося б, патріарх, ну, майже патріарх і оце все, отець Сергій. Що він пише про радянську владу? Мы хотим быть православными и в то же время осознавать Советский Союз нашей гражданской родиной. Все, это правда. Радости и успехи, которые наши радости и успехи, а неудачи наши неудачи. И вот тут далее найти кавише. Всякий удар, направленный в Союз, будь то война, бойкот, какое-нибудь общественное бедствие или просто убийство из-за угла, подобное Варшавскому, сознается нами как удар, направленный в нас. Про яке Варшавське вбивство йдеться? Тоді у Варшаві застрелили радянського постійного представника Войкова. А знаєте, хто такий цей Войков? Це один з організаторів і вбивств царської сім'ї, яку канонізувало і зробило святими оте саме російське православ'я. Так от, оцей недопатріарх, поки що недопатріарх Сергій, вітаючи радянську владу і легітимізуючи її. Хоча, ну, ладно, не буду на цьому зупинятись, от, він посилається на вбивство Войкова як на страшну загрозу і страшний удар по радянській владі. Хоча цей самий Войков брав участь у вбивстві царської сім'ї. Яку канонізувало те ж саме російське правос... московське православ'я? Уявіть собі, що у них в голові. От що, як так можна? Де... Хоча про яку логіку можна говорити, коли йдеться про е, москалів? Але це ще не все про цього Сергія. 1943 рік е, йде війна, і багато е, московських священників. Підтримують е, німецький окупаційний режим, тому що німці вельми е, лояльно ставляться, до них ставляться. І що робить Хаверіч Сталін? Він е, е, призиває до себе оцього самого Сергія. О, боже, я цю фотку не взяв. Вибачте, я забув, там є класна фотка Сталін із е, московськими попами. Так от, 1900. 43 рік виникає РПЦ. З дозволу, не, навіть не з дозволу, а за ініціативи товариша Сталіна, тому що йому було потрібно побудувати релігійний баланс отим по попам, які перейшли на сторону німців. Йому потрібні були свої сталінські попи. Сталінські соколи із хрестами. І хто стає першим, відновлюється московський патріархат. І хто стає першим московським патріархом імені товариша Сталіна? О той самий отець Сергій, який закликав інших московських попів підтримувати радянську владу. Ось вам історія московського патріархату. Ну, а про всіх інших Гундяєвих і оцих бісів. Я навіть говорити не буду про їхні зв'язки з Кремлем. Це настільки огидно і це настільки криваво. Вони благословляють своїх недовірків йти в Україну, вбивати нас. Вони служать сатанинському режиму кремлівському. Ну, власне, вони і самі та є. У мене чітке таке враження, що вони уклали договір із сатаною і приносять йому людські жертви. Мабуть, про московських попів мені вже нічого такого додати історичного, окрім, ще раз підкреслю: зверну вашу увагу. Зверніть, наскільки вони, вони чомусь називають Православну церкву України розкольниками. Хоча саме вони. Історично були відірвані від канонічного православ'я, хоча саме вони створили свій патріархат шляхом е шантажу, е підкупу, погроз, голили, е морили голодом того самого Єремію, підкупили Діонісія IV, того за це взагалі вигнали з церкви, анафемствували. Скільки вони благословляли вбивств? Так, да, до речі, якраз після того, як вони анексували Київську митрополію, сюди приходить Петро І і вчиняє різанину. Батуринська різня, перше знищення Запорізької січі 1709, чортомлицької золото. Запорізької січі. І, до речі, про батуринську різню, різанину багато знають. А тут у нас, у Дніпрі, вони вчинили дніпровську різанину, наші виступили в бій. На жаль, цей бій програли. Отаман Симоненко, йому, захопленому в полон та іншим козакам, відтяли голови і послали на Січ, щоб залякати. А потім і Січ з Чертомницьку теж знищили. Це московити в Україні. Московити, які віками приходили різати і знищувати нас, які не, пору... <кхм> не виконали з жодної домовленості, які завжди е... знаходили будь-які шпаринки, щоб запустити спочатку е... один пазур, а потім уже е... всю лапу о... сюди у нас, щоб рвати нашу землю, рвати і знищувати в тому числі наші тіла і, і наші душі, завдяки їхнім московським попам. Які мають дуже дивну і далеко не канонічну історію, і які завжди служили своїм кривавим царям. І те саме вони роблять і донині. Якщо є питання, будь ласка, пишіть у коментах, обов'язково відповім. Смерть ворогам і слава Україні!